Доброго дня, 13.30, на часі новини у студії Ірина Аріон. Сімом особам, яких вчора затримали працівники обласної поліції за підозрою у вимаганні грошей з перевізників, зараз обирають міру запобіжного заходу в Хмельницькому міськрайонному суді. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Серед затриманих, нагадаю, двоє організаторів і п'ять членів угрупування. Як повідомила прес-секретар Головного управління Нацполіції в області Інна Глега, встановлено, що за півроку у діяльності ці особи заволоділи коштами перевізників на суму близько мільйона гривень. Гроші вони вимагали у водіїв маршрутних автобусів, що працюють в області. За даними поліції, кермувальники щоразу, заїжджаючи на територію автовокзалів, сплачували 25 гривень за зупинку, посадку та висадку пасажирів. За словами Інни Глеги, затримані діяли під прикриттям громадської організації. Яку міру запобіжного заходу оберуть членам угрупування, розповість моя колега Дарина Денисенко у вечірньому випуску новин. Вдруге за тиждень жителі Хмельницького мікрорайону «Виставка» вийшли на акцію протесту. Цього разу півсотні людей зібралися біля управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Вони невдоволені тим, що з 11 червня їх обслуговуватиме не муніципальна компанія «Заріччя», як раніше, а товариство з обмеженою відповідальністю «Домком Хмельницький». Це дочірнє підприємство київської компанії. Воно, нагадаю, виграло конкурс з надання комунальних послуг і стало управляючою компанією у 129 житлових будинках Хмельницького. Про це ми розповідали у випусках новин 29 травня та 4 червня. Сьогодні ці люди зібрались, щоб дізнатися, як відбувався конкурс і як можна відмовитись від послуг компанії «Домком Хмельницький». Ми прийшли під управління житлово-комунального господарства, тому що хочемо почути відповідь на запитання всіх причетних до проведення конкурсу, який визначав управителя багатоквартирних будинків мікрорайону «Виставка» із Зарічанська. Конкурс був проведений з грубими порушеннями. Тому ми прийшли добиватися свого, вияснити ситуацію, чому сталося так, і почути людей, ті, які безпосередньо були причетні до проведення конкурсу. Вчора, в 2016 році. Ми прийшли під управління ЖКХ дізнатися, по-перше, яким чином виграло це підприємство і вирішити питання з тим, щоб створювати ОСББ і відмовитись від послуг «Домкому». Вкотре ті самі люди, які ми спілкувалися на прибудинкових територіях, з якими ми спілкувалися під стінами міської ради, вкотре прийшли під управління житлово-комунального господарства, щоб почути відповіді на ті питання, які вже ми озвучували багато разів. За три роки від 2015 року вони не визначилися. Згідно законодавства, ми змушені були призначити їм управителя. Якщо людям цей управитель не підходить, людям роз'яснено, яким чином вони мають вибрати собі іншого управителя. Люди просто замість того, щоб ходити по вулиці і кричати, мають просто зорганізуватися в себе на будинку і визначити собі управителя чи створити ОСББ. Все. На вулицях Проскурівській чи Гагаріна ці питання не можуть бути вирішені, в принципі. Тому що конкурс проведений чітко, згідно чинного законодавства. Представника компанії «Домком Хмельницький» на сьогоднішній акції протесту не було. Моя колега Наталія Сідова спілкувалася з директором фірми Олександром Цілуйком у понеділок, 4 червня, під час акції протесту, яка відбулася під стінами Хмельницької міської ради. Тоді Олександр Цілуйко прокоментував ситуацію так. Ми тільки розпочинаємо свою роботу 11 червня. Говорити, що ми не задоволені чи ми задоволені, просто немає ніяких ще підстав. Ми всі довідки, які потрібні були для конкурсу, ми надали. Відповідно, надали найнижчу цінову пропозицію. Тому ми виграли по всьому лоту. Ми дали взагалі нижчу ціну за рахунок зменшення своїх всіх адміністративних витрат. Тому ми дали меншу ціну, чим дали наш конкурент «Заріччя». Перевізники області офіційно почали відмовляти пільговикам у проїзді. Один із них – Валерій Марчук – відповідну заяву надіслав у Департамент соціального захисту населення та Департамент економічного розвитку облдержадміністрації. Причина, за його словами, у відсутності компенсації, які перевізникам мали б відшкодовувати за перевезення пільговиків. До цього часу, доки постанова Кабінету міністрів не вийшла 196 і 197, возили
ну, Житомир, так і тут старались два чоловіка. Ці всі люди возились за наші власні кошти перевізників. В області наразі 400 тисяч пільговиків, повідомив заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Микола Дідик. Компенсувати їхній проїзд перевізникам мають за рахунок кошти місцевих бюджетів. Раніше робили це у формі безготівкового розрахунку. З 1 червня, відповідно до постанови Кабміну, в області мали б запровадити монетизацію пільг. Тобто гроші на пільговий проїзд на маршрутах приміського та внутрішньообласного напрямків мали б видаватися пільговикам готівкою. У 97-й постанові, там, де вказано обов'язковість, ми прорахували категорії. На це потрібно 240 мільйонів. Якщо, ми говорили, що там немає такої категорії населення, як пенсіонери. Якщо додати пенсіонери, то це буде більше 600 мільйонів. Вартість кожної поїздки у нас в області становить 3 гривні 45,8 копійки. Умножили на 30 поїздок і вийшла сума 103 гривні 75 копійок. Це сума вартості, яку треба відшкодовувати щомісячно всім категоріям, які мають пільги. Надія Драганчук дізнавалася, чи мають місцеві бюджети такі кошти і коли на Хмельниччині розпочнуть монетизацію пільгового проїзду. Про це вона розповість у денних випусках новин. Майже 1300 гривень зібрали волонтери Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» та учні школи номер 28 під час учорашньої благодійної акції. Її, нагадаю, влаштували о 15-й годині на вулиці Проскурівській обласного центру. Гроші збирали на утримання безпритульних собак. Вчора люди дали 1294 гривні. Сьогодні саме ці кошти сьогодні будуть витрачені на борги перед ветеринарною лікарнею. Притулок для собак, що розташований у мікрорайоні Дубове на вулиці Дейгена, 5, створили за ініціативи Хмельницької міської громадської організації «Врятуй життя» 8 років тому. За словами Ольги Василевської, зараз у притулку перебуває 71 собака. Волонтери допомагають з їжею, з будівництвом, привозять і на лікування вивозять тварин щодня. На це також не виділяються кошти. Це роблять люди за свої гроші, за те, що ми от напросимо людей. Більше про притулок і умови, в яких утримують безпритульних собак, розкаже Ірина Хижа у випуску новин о 17-й годині. Сьогодні другий день міжнародного театрального фестивалю моновистав «Відлуння». Нагадаю, він проходить у Хмельницькому монотеатрі «Кут». Нині о 15-й годині відвідувачам представлять моновиставу «СМД». Її виконає актриса з Киргизстану Кулаїм Каніметова. О 19:30 актор з Азербайджану Шовгі Гусейнов представить моновиставу «Контрабас». Фестиваль «Відлуння» у Хмельницькому триватиме до неділі 10 червня. 8 і 9 червня у Хмельницькому відзначатимуть загальноміські дні здоров'я. Про це повідомив начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Розпочнуть у п'ятницю з ранкової руханки на стадіоні «Поділля». Ввечері тут відбудуться змагання з міні-футболу, стрільби з пневматичної гвинтівки, дартсу, шахів і настільного тенісу. В суботу у сквері імені Шевченка відбудуться майстер-класи з різних видів спорту. У парку Шевченка буде проведено майстер-класи з єдиноборств, це різні види карате, гюдзюру, кіокушинкай, традиційне карате, дзюдо, регбі, футбол, волейбол, тобто художня гімнастика, спортивна гімнастика. Тобто ми намагатимемося показати більше видів спорту, які сьогодні є у місті Хмельницькому. І на цьому ми завершимо випуск. До зустрічі в ефірі.